Власники автомобілів на євро-номерах вкотре влаштували пікет під стінами обласного управління патрульної поліції в Харкові. Вимога одна – скасувати штрафи за відсутність реєстрації та документів з розмитнення автівок. Що сказали на це в поліції? Дивимось далі. Нещодавно Нацполіція отримала доступ до електронної бази Державної фіскальної служби. Таким чином поліціянти можуть перевіряти статус автівок на іноземних номерах та штрафувати їх власників на місці за відсутність документів про реєстрацію транспорту в Україні та його розмитнення. Наразі саме в Харківській області відбувається тестування такої інформаційної взаємодії саме от щодо виявлення та реагування на правопорушення, які стосуються транспортних засобів з іноземною реєстрацією у випадку порушення саме от тих митних обмежень, митних правил, режимів, які встановлені. Є пункт 10 статті 35 закону про національну поліцію, який надає поліцейському право саме такий транспортний засіб зупинити з метою от перевірки, чи немає порушення саме от митних правил або от режиму, в якому знаходиться транспортний засіб. Більше того, якщо є інформація, тобто конкретна інформація по конкретному транспортному засобу, то поліцейський навіть зобов'язаний зупинити такий транспортний засіб з метою от такої перевірки. Наразі для водіїв автівок на іноземних номерах, якщо вони протягом 30 діб не покинули межі України і не є тією особою, на яку зареєстрована автівка за кордоном, штрафи сягають 8,5 тисяч гривень. Повторне порушення коштуватиме 17 тисяч або позбавлення водійських прав на рік. Власники автівок не згодні з такими умовами. Я власник євробляхи. Виборюю своє право та право харків'ян їздити на добрій та доступній машині, як у Європі. У нас є автомобіль на іноземній реєстрації. Возимо дітей на заняття. До басейну, до садочка. Наразі вимушені викликати таксі протягом 2 тижнів, тому що не можемо дозволити собі, щоб нам виписували штрафи 8,5 тисяч гривень. Для нашого бюджету це непосильні гроші. Я в декреті чоловік, єдиний працюючий у родині. Мої вимоги, щоб припинили виписувати за статтею 121.500 по 17 тисяч, і щоб керівництво міста та патрульної поліції нас почуло та надало можливість дочекатися ухвалення закону про доступну розтаможку і розтаможитися. У квітні минулого року у Верховній Раді був зареєстрований законопроект щодо зниження акцизів на ввіз євроблях. Втім, досі народні депутати не розглянули цей документ. Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.